Так, друзячки, сьогодні в нас день добрий, забув сказати. Необичне відео. Ми їдемо в гості в цех по производству щільових плит. У нас тут в новій водолазі. Їдемо до Русіка, їдемо до Рустама, подивимося, як вони льють, який це все процес, і покажу, як производяться пліти щільові. Що таке щільові пліти для тих, хто не знає, пішли зразу покажу, щоб ви потім дивилися і розуміли, про що йде розговор. Щільові пліти – це свині ось на щільових плітах, де не треба чистити, де не треба убирати. Просто корм насипати і воду вовремя набирати. Все. Оце що таке щільові пліти. Бачите? Оце щіля. Ну що? Попрем в гості. Все берем і уїжджаємо. Поїхали. Бачите, все саме. Ми якраз приїхали, вони вже переворачують, якраз успіли на переворот одної пліти. Зараз вони нам покажуть весь процес від початку до кінця. І дадуть інтерв'ю. Тут знаходиться у них Іван, ось він, собственної персони, Руслан і Рустам. Ну ви всіх знаєте, крім Ваньки. Так, друзяки, поки 5 минутка, перекур. От дивіться, у нас сьогодні кулька в мене вдома, просто я його не показую. Він теж бере легкий, щоб варити з молоком. І от я спрашиваю Рустама, який рецепт? І Рустам нам зараз розкаже. Розкажи. Да, рецепт у нас на родині це для аксакалов. Це люди роблять спеціально. Воно м'яке виходить, ага. Дуже вкусно. М'ясо хочуть їсти, але зубів мало. Це 90-літнім. От, ну, старика. Да, після промивки хорошо, легких. Разок 5-6 заполняти водою, а потім спускати його. А потім плюється молоко. Ну, видно, 3 літри, 5 літрів, скільки приблизно ясно, скільки туди вийде молоко. У середину? Так. Да. Один, допустим, літр молока, 300 грам муки. Ага. З мукою розбавляється. Уже молоко має бути з кипячом. Вот. Туди спеції, соль, понравилось, все. Зелень, лучок очень мелко все режешь, в это же все мешаешь жидкое. И через эту лейку. Лейку, да, заполняешь вот это ж полностью, пока вот это легкий не надуется. Да, Серёг. А потом большой чан, вот такой вот чан. Вот как вода начинает кипятить, ее спускаешь вот так вот. Ну, естественно, что ты привязываешь. Жавя, как мешок. Да, да, как мешок. И спускаешь. Ну, это минут 40, и она готова. Потом остывает, ты ее режешь, как мармелад получается. А, и молоко же густое, да? Да, оно же и с мукой, короче, варится, и все. А Колька, наверное, же не так варит, он просто... Я же ему объяснял, там, так. Он просто туда кидает. Да и так пусть там. Он сегодня будет батьку ее готовить, каже, бомба, ну, дуже ему понравилось. А то берешь, вот так вот режешь, и все. Ну, как на тонкий кусочек хлеба, и вот так вот слой мягкий, ну, можно съесть. І без хліба його можна їсти, тому що ну, мука там є, і все. А це для старіку блюдо. А це ви сьогодні почали заливати, так? Да? Так, да, ну ми сьогодні десь з часу дня, ага. З пол першого дня. Ми поки там відремонтували. Ну, там а можеш показати, що тут ви наливаєте? Ви накриваєте, так? Да? Типа як парова баня. Так. Да. Спеціально, щоб не спалилось. Оце, друзяки, дивіться, це, що вони
сьогодні почали заливати. Накривають пленку, щоб невістка висохала. На другий день у них вони вже елементарно перевертаються і можуть вже брати цеплячу, вбирати в сторону. Тобто вони вже на другий день дебелі. Ну і стоять у пачки, висихають. Русик, скільки ви вже місяців, як оце тестуєте, поки вийшли на той рівень, на який треба? Тестували, питались. Искали правильный способ, рецептуру, удобность, ну, как, ага. Чтобы оно было удобно делать, чтобы оно не выпадало. Поначалу у нас полмесяца оно не выпадало, потом у нас полмесяца оно высыпалось. Короче, это много секретов, фишек всяких надо, и к этому как-то сразу пока... не придешь, да. Пока все не перебродишь. Ну, да. И дивиться, вот, как у них сейчас выпадают плиты, и какая сама плита просто, ну, это, я не знаю, как... Это рабочая часть. Ну, то есть тыльная часть. Это тыльная часть, да. А передняя часть красивая, с той стороны. Дивиться, тыльная часть, которая очень красивая. Просто, нигде даже изъянчика никакого нема. Насколько они вышли, на какой уровень. Все они сейчас делают заказ двухметровый, да? Да, да. Также я вставлю в этом видео, ну, наверное, в конце, відео-отзыв клієнта, який у них брав на сарай собі пліти, сарай 20 на 5. І от він у Русика брав пліти, і подивитись, він там розкаже, як йому пліти. А взагалі у Русика беруть, ну не так, щоб там дуже здорові партії, там по 100, по 80, по 200 штук. Кому треба, номер зараз висвітиться на екрані, от прямо зараз отут. Дзвоніть йому, можете зарані балакати. Кому там на следующий год надо, беріть зимой, кому зразу теж беріть. Наші місці, кому по 2, по 5, по 10, взагалі ж удобно, прицепом приїхав, взяв, перевіз, нема ні доставки, нічого, правильно? Да, да, да. Я показував, Русик, як до вас їхав, що таке щільові пліти для... А, да, я почав відео і показав, що це таке, і поїхав до тебе. Угу. Тобто буде понятно, хто, щоб не задавали питання. І... Що ми хочемо? Подивитися, як він армірує, чи є там арматура, позадавати питання, як що все робиться. Ну, може воно шумітиме, то ми звук уберемо, а музику якусь накладемо і будемо дивитися процес самої роботи. Так, да, покажу, ну, наглядно. Так, да, от як воно є, він таки поки без всяких там видумок. Ми тестували пліту 2,5 метра, він робить пліту. Двухметрову, 2,5 метра і трьохметрову. Да? Також хоче ще метрові робити. Ми тестували 2,5 метра, ставили тонну на неї, просто отлично. Ну, він як привезе цемент на нову партію, то ми цементом хочемо 1,5 тонни накидати на двохметрову. Да. Провіримо. Да. Зробимо, це ж не іменно один ролик. Ну так, в тіктокі ж у тебе є. Тіктоки є, да, ну, багато хто тікток не дивиться. Да. Русик, показуй, як ти починаєш і з чого воно все починається. Вот наглядный процесс. Вот мы перевернули, выставили, я поднимаю обратно форму крамбалка и везу обратно на вибростол. Ага. Везу обратно на вибростол, беру смазку тут специальную. Ага. И вот так вот распыляю немного. Саму матрицу, да? Да, саму матрицу распыляю, ничего при этом, то есть не вытираю, не вычищаю, вот, как видите. Не надо его каждый раз мыть. Она вся как начала мокрая. Да. Ну это вот смазка. А, какая-то такая пахучая. Ну, не отработка. Это не отработка. Да. Так, да. Потом что ты робишь? А потом, сейчас Ваня мне тоже поможет, мы выставляем арматуру. В данном случае двухметровая, вот на несущие у нас выходят две восьмерки. На несущие ребра, да? На несущие ребра. Две восьмерки. Чотири поперечні, що восьмерки. Ага. І от дивіться. От, Вік, покажи, от тут внутрі, тут під арматуру є ножки, щоб арматура не опускалася. Бачите, тут на сантиметр, а внизу на 2 сантиметри десь. Так, защитний слой. Це ми самі варили спеціально. Да. І от на ці ножки ставиться іменно арматура. Потім. Вот четыре поперечные выставил для удобства, потом выкладываю еще пять вот этих, ну, вот сюда несущих. Раз, два, три, четыре, пять, да? Да. Еще пять квадратов. Да, тут можно использовать пятерку проволок, вот это же четверку можно. Я использую шестерку. А, еще арматура с шестеркой. Да. Двойное армирование получается. Ну, в данном случае. Нижняя десятка, верхняя
арматуру, давай покажемо. Арматура шестерка. І от, як він розкладив. Це усилене, ну, ще більше усилене, виходить, двохметрове. Так. А її, як воно почне ковбасити, не збиває? Ні, то не збиває. Коли він розтвор посадить. Ага, і оце виходить так, так? Да? А, і оце ще ці? Так, так. Там, де немає арматури. Так, ну як я бачив, допустимо, у колег, ага, вони просто накидали, якщо чесно, ну, це я ще заморачуюсь, ще отак от виставляю. Ага. Коли там великий об'єм, вони просто накидали отак от, і ніхто там не за мене не централізує, оно как бы ще само розбиває. На ножки на ціни виставляють, так? Ні, от, ні, так, все як я, тільки от з цими не так заморачуюся. Ага. І от дивіться, виходить, внизу на ребрах жорсткості, внизу арматура, вверху арматура. Между ними второстепенные ребра жесткости тоже везде вот, есть арматура. Покажу. Потом верхний слой, шестерка арматура и поперечно четверка пруты. Это просто для еще, чтобы лучше усилия держать. Да, вот в стандартной двухметровой, ну и в любом размере, если это на посилено, вот идет пятерка прут. Угу. Вместо шестерки идет пятерка. Угу. То есть. Оце готово, да? Да, это уже готово посадить. И что ты сейчас будешь робить? Сейчас буду робить. Сейчас я ну, возьму раствор и мы закидываем его в матрицу. Ага. Давай на видео покажу, я хоть осетен. Да. Люди да. Побачат. А ну подожди. Вот. Вот. Смотрите, то есть, видите, да? Вообще полусухий. Да, как пластилин. Вот. Вот, вот скомкал, все. То есть он не мокрый. Да, сейчас, подожди, вот там. У них специальный такой сместитель, как для кормов вертикальный, почти все то самое, только бетономешалка такая. Горизонтальна, редуктор, дивіться, який усилений редуктор и двигатель на 7 кВт. Да. Через шкивы, через редуктор, и представьте, как масло оно крутое. Специально выбрали такую бетонную мешалку, так как она вымешивает лучше, намного качественнее. И быстро. И быстрее, да. Да, потом они открывают, все засыпается сюда, потом тайрусом. Ось воно випало, береться хорошо, щебенка калібрована спеціально. Так, і от, да. І от так. І це насипають вже в саму матрицю. Воно виходить таке, як попало, думаю, що як воно буде далі, а потім він як включає, воно все просто. Ну, зараз все подивиться. Да. Ось, він насипає прямо на плиту. Отак от я діло, да. Не спіши, Русик, щоб всім було все понятно. Ага. От, головне, ми зараз не спішимо, щоб всім було все понятно, як робиться плита. А ти знаєш уже скільки, да, накладуєш? Ну да, так. От бачите, таке впечатлення, як наче воно сухе, накладує сюди. Ну а секрет бетону, чим густіший, тим він крепший. А, ну так, да, і воно, виходить, арматуру нікуди не збігає, тільки цвітає. Да, да. Самі оці матриці робили під заказ, він ждав почти півгода. Іменно матриця двохметрова, 2,5-3 метрова. Дома їх таки не зробить. Та й дома пліти таки не зробить. Я вже це кожу. Єврозабор. Ні, ти робиш так, як тобі удобно. Да. Приблизительно. А, ну, горло. Ну, щоб просто, да, там не розсипало. Да. Зараз ти лучше отойдеш. Ага. Вік, тобі там удобно, чи може сюди станеш наверх? Це помісно, буде коротко. Отак, ось стою тут. От вище встань. Беру водичку, трохи поливаю. Угу. І що ти робиш? Включаєш? Зараз.
Сейчас будет громко, не пугайтесь. Дивіться, тепер він не такий вже й густий. Ось дивіться, він верхню частину зарівняв, ліцеву. Отак. Все, це верхня частина ліцеву. Що далі? Так, далі ми... Ще раз включаємо. Так, да, на 2 секунди вібрастов включити, щоб уплотнити. Рустам держить спеціальну пісок. Кварцевый, мытый. Белый песок. Да. Если, наш водолазк. Да, вот в домашних условиях можете любой, ну, в принципе, использовать. Там но... домашних нереально сделать. Да, нет, нет. Да, ну вот кварц это тот, который нужен, прям 100%. Да, они засыпают кварцевым песком, чтобы, когда перевертают, оно не прилипало ни до ничего. Как мука. Как мука, да. Ну, как пирожки. Там. І шишалось чуть-чуть. І шишалось, так. Чуть-чуть шишало, щоб свині не падали копитками, як по наждачечки ходили. Ну, щоб не було розтяжок. Все. Все, дивимося далі. Саме трудне – це затереть. Я думаю, от це, от на цьому, наверное, 90% вже, ну, ті, хто хоче сам зробити, і відсіють. Так, саме важке затерти. Забирають пліту сюди в ряд. Сейчас так на мене читати. А, хорошо, сейчас чуть-чуть. Все, переворачивай. Да. Поехали. И бачите, вона не випала плита сама. Сама не випадає, як вони переворачують. Тут теж є своєобразні секрети. А тепер дивіться далі. І дивіться, головний секрет. Ми нічого не робили, а зараз форму піднімемо. Раз, два, три, подніми. Давай.
от дивіться, оці штучки, оці, що зараз Рустам буде замазувати, у нього теж спеціальний раствор для замазок оцих. Це ж оті ножки для армірування, які держуть рожки такі, арматуру, щоб вона нижче не опустилась і вище не вийшло. І він оці міста, де оці ножки самої матриці, замазує зараз. Тоже спеціальним, ну як, жидким бетоном, ну усилені ще в два рази, чим цей. Да, в определеній консистенції. Да. Спеціально, щоб продавлює прямо ж туди. І продавлює прямо ж туди, щоб це. Воно то і так можна оставляти, ну тут не оставляють, нічого так. Тут сам Ванька дивиться за процесом так, що мама не горює. Да, у нас на терцах, як видите, ідеально гладко, ніякої арматури тут не вилазить, як буває. Да. Ну, немає производителя, що тут арматура, вони заляплюють. От для цього спеціально у нас закладні зроблені. Пліти ми вам показали наглядним образом, що йдуть двойне армірування. Везде йде арматура поперек і вдоль. Да, і арматура завжди ідеально ровно лежить, тому людського фактора, що где-то там буде вона неровно стоять. Ще здвинута в сторону, да, на ровно по центру. Мінімально. І от дивіться, як він заділує ці самі міста. Ось так, так? Да? І так кожен, так? Да? Угу. Ну а завтра утром, якщо прийти, все, вже ви перевертаєте, да? Так, да, спеціально. Ми, ну, на следующий день, как бы, грубо говоря, второй сменой приходим с утра, ага, убираем все, а потом начинаем заново колотить. Ну, то есть заново производить. А в пачку убираете уже, да? Прямо мы в пачку сразу складываем. То есть, ага, на следующий день мы можем сразу сложить даже 6-7 штук друг на друга. И они стоят, высыхают. Ну, ось таким методом. Ось они пачку зібрали, перевернули. Вот. Друг на дружку. І оце вона отак ось висохає в них. Ось виходить верхня частина. Бачите, яка? Все чітко. В нього було багато плит, просто він зробив відправку, зараз подивитись куди. Так, да, кстати, заказчику Олександру привіт. Він мені періодично пише, як, скільки вік він зробить, скільки. Я йому підказую все, але як можу. Тому, якщо якась підказка нужна іменно від строїтеля, можете обращатися. І по навозним ваннам. І по навозним ваннам. Так, да, от є, що пишуть, як зробити навозну ванну, він теж робить. Так, мені самому цікаво, ну, відповідати, чому би і не відповідати. Так же, кому треба зробити сарай в місті з навозною ванною, в місті з плітами, в місті з усім, теж дзвоніть їм, вони зроблять. Я готов. Да, Рустам готовий. Папа свободен. Він рветься відсюди, як це. Тут Рустам мене не дає роботи, тому неінтересно. Он папа, да, не трогай, я сам позвоню. Тоже звони Трусику. Хочеш, хто хоче сарай построїти, уже в них пліти є, вам пліти купляти не треба. Їх наняли в місті з плітами. І вони вам зроблять. І от дивіться, після того, як Рустам замастирував ці всі міста. Оце так виходить пліта. От, да, щоб люди не думали, що я іменно це так робимо, мені все от таким образом. Ні, вони всі, да, ну, знаєш, можуть подумати, що це за дирочки, як ми перед цим показали. А так же ж буде зрозуміло. От так. Все, ми показали вам, де вони роблять, що вони роблять, номера їхні оставили, показали процеси виготовлення одної пліти, ми їм навіть мішаємо, вони вже, може, штуки 2-3 гебнули, а ми ж тут поки ля-ля та поля. Русик, що ти скажеш? Я скажу, що замовляйте плити, замовляйте сало. А ціни? Ціни, звісно. Ціни на плити. Це ж найцікавіше. Я вам, ну, озвучую в ТікТоці везде до 100 штук. Розцінку озвучив. До 100 штук? Да, до 100 штук. Тобто більше 100... От дивись, там... давай так. От мені треба 100 штук двохметрових. Почому двохметрових? 800 гривень. 800? Да. Якщо треба 100 штук, 2,5 метра? 1050. 1050. А якщо трьохметрова 100 штук? 1350. 1350. Да. Ну от, бачите, і ціни, все. В пересчеті на квадратуру, ну от, двохметрова, один квадрат, вона виходить саме вигідна. Угу. Ну, тобто, якщо чоловік буде себе покупати, якщо у нього розміри так дозволяють. Ну, а кого не дозволяють, то беруть трьохметрову.
Ну, допустим, я лично, даже вот людям, ну, мне без разницы, какой продавать, да? Хоть трехметровый, хоть 2,5, но двухметровый, в нем ровно 1 квадрат получается. Да. В пересчете, если сравнивать с трехметровым, он 1 квадрат получается на 100 гривен дешевле. Ага. Вот в чем фишка. Ну, а я собі на нижніх щелях робив 2 двушки ставив, і ще те, що буду делать старого сараю, теж буду ставити 2 плити по 2 метри так, на рігель. І мені більше, ну як в мене є в одному сараї 3-метрові, ну 2 по 2 теж нормально, отлично. Ну, кожен по своїм розмірам. В мене так сходиться. В мене там 4 метри, якраз 2 по 2. А той, що новий робили, то ж ми під пліти 3-метрові робили. Ну, кожен, хто старий переробляє, той вже то, що є. Хто новий, той теж строїть по любі розмірі. Короче, отак. Да, є тут прощаження, коли обсуждали, когда тебе будем делать, там, что ты хотел салатовый. Зеленый. Зеленый, да. Там комментарии написали, что, что типа любой пигмент ухудшает свойства бетона. Поэтому в комментариях, если вдруг кто-то там хорошо разбирается, прокомментируйте. Пробовать там вообще или не пробовать? Да что за ему будет? А, ну, что там? А мы попробуем одну. А тротуарные плитки что не разрушаются? Скажи, всю зиму выдерживают. Нет, так там сколько? Ну, сантиметр. Сантиметр. А. Это вот он верхний слой затирая уже будет с пигментом. Ну попробуем, да. Да. Будет интересно. Да, я хочу себе салатовые щелевые плиты с бетона. Или там, допустим, різнокольоровий. Оранжевий салат, я так шахмат. Посмотрим, да. А может это будет color mix в конечном итоге, то есть как будто под мрамор. А, ну да, а или мрамор. Мраморні пліти для свиней. Все, всім пока. Ось, друзі, відправляємо плити. Цей маніпулятор влізло 80 штук. Ось таким чином відправляємо. Це якщо недалеко. Всім привіт! Ось приїхали й до нас наші плити. Зараз їх вигружаємо, улажуємо. Плити замовляли у Руслана, що в Стаса на каналі Стасян Водолага. Сарайчик у нас по розмірах теж піддивилися в Стаса на каналі. 20х5 виходить. Ось які плити приїхали. Ідеальні, рівненькі, красивенькі, без всяких тріщин. Ну, дуже класні. Рівнесенькі, он пацани улажують і граються. Казали, десь перед цим улажували, робили. Не пам'ятаю, десь замовляли, розказували, ну там казали ужас, так нашмургались з цими плитами, вони всі то криві, то горбаті були, блін, ніяк в них не вийшлося їх уложити. А тут, а ну класно, хлопці зараз уложать, граються. Що ще розказати по цьому? По ізготовленню. Ізготовили дуже швидко, з Русланом все обсудили, все в сроки, все чітко, блін. Що ще розказати? Ну ось дивіться на плити, зараз я кругом пройдусь, щоб ви побачили, не спішу. Ну, отлично. Отлічні взагалі. Ні одної плити бракованої немає такої, щоб іменно з браком. Може десь на якійсь є мікротріщинка, ну то взагалі ну, нічого не значить. Тобто, навіть не можу знайти, щоб показати. Десь бачив, ну вже не бачив, коротше. Дуже хороші плити. По цьому, що вигружаємо маніпулятором, пацани чалять, тут хлопці улажують. Ну, тобто, все класно.